Мої вітання, кременчуцькі новини для вас у цій порі в ефірі. Дивіться за кілька секунд у випуску. Містяни вшанували пам'ять ліквідаторів Чорнобильської трагедії. У Кременчуці облаштовують новий сквер, та як кременчужани готуються до святкування Великодня. Про це та інше вже за мить. Комунальники продовжують невпинно ремонтувати дороги міста. І цього разу на правобережжі проводили зрізання дорожнього покриття. Кременчуцькі дорожники продовжують лагодити дороги міста. І сьогодні на правобережжі працівники шляхового ремонтно-будівельного управління ремонтували автошлях вулицею Олександра Білаша, що на Раківці. На цій ділянці проїжджої частини знімають пошкоджене асфальтобетонне покриття. На відрізку дороги по вулиці Олександра Білаша проводиться зріз дорожнього покриття. В кінці цієї ділянки ми переходимо на вулицю Республіканську. Дорожній ремонт комунальники проводять за допомогою високоякісного обладнання, а також звертаються до кременчуцьких водіїв, аби вони були уважнішими на дорогах. На дорозі працює дорожня техніка, два самосвали КРАС, фреза однометрова. Встановлені дорожні знаки, просимо водіїв бути уважними на дорозі. Використовуючи гарну погоду, шляховики ремонтники намагаються відремонтувати якомога більше міських доріг. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. По вулиці Гвардійській облаштовують нову зону відпочинку. Тут буде цікаво кременчужанам всіх вікових груп. У сквері встановлять і дитячі майданчики, тренажери і організують зелені затишні куточки. Щороку у Кременчуці з'являються нові паркові зони. Місто квітне та зеленіє. Наразі роботи з облаштування нового скверу тривають по вулиці Гвардійській. Тут хороші дороги, можна кататися. Хоч поки не доділені, але я уверен, що вони доділяються і тут буде хороша площадка. Повинні зробити тут парк, виходить. Я думаю, що тут буде класно. Ми катаємося з друзями, нам дуже подобається ця дорога. Там ми бачили банер і... Какое оно должно быть, то думаю, будет красиво. Всередині кварталу тут облаштують дитячий майданчик, зону з тренажерами, затишні куточки з лавами. Чим більше міст таких возникне в місті, тим буде город уютнее, зеленее, приятнее и для жизни кременчужан, и для туристов, для посещения. Поэтому мы, как власть, будем делать все возможное для того, чтобы таких мест в городе появлялось больше. Ну, а к жителям, естественно, просьба, сохраняйте эту всю красоту, будущую красоту. Обращаюсь вот лично для того, чтобы, да, мы все сделаем, но, пожалуйста, помогайте, сохраняйте и приумножайте. Наразі у майбутньому сквері вимостили доріжки. Малечий їх вже опробовує самокатами. Наступний етап – озеленення. Перший етап – це от укладка плітки, вирівнювання горизонтальне, установка комплексу ігрового дитячого, установка тренажерів. Після цього буде система іскусственного полива проєктуватися. В цьому році до кінця року ми повинні її зробити. І система освітлення. Нові паркові зони з деревами та зеленню – це не лише місця відпочинку кременчужан. Це ще й екологічний захист нашого потужного промислового міста. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У Кременчуці відзначили найкращі двори, які взяли участь у загальноміській толоці. Чи є серед переможців ваш двір? Дивіться прямо зараз. Цьогоріч у Кременчуцькій толоці взяли участь 1600 дворів. Загальна кількість учасників – понад 35 тисяч. Після загальноміського прибирання місто засяяло новими кольорами та стало набагато чистішим. Побільшало також і зелених насаджень. За цим відмінним результатом стоїть праця тисяч людей, які вирішили не словом, а ділом зробити свій двір кращим. Ваш двір – один із найкращих дворів. Народний депутат Юрій Анатолійович Шаповалов, мерія, організатори Кременчуцької толоки щиро вдячні вам за вашу активність, за вашу любов до свого двору, до свого будинку, до свого міста. З вдячністю передаємо вам квіти від народного депутата, від організаторів Кременчуцької толоки, від компанії «Гарді». Кращими серед кращих виявилися двори за наступними адресами. Героїв Крут, будинок 1, проспект Свободи, 36А, провулок Героїв Бреста, 77, вулиця Соборна, 25, набережна Лейтенанта Дніпрова, 60. Кожному учаснику толоки від команди Юрія Шаповалова та розсадника рослин Гарді вручили квіти, які прикрасять подвір'я ще більше. Взагалі не очікували, що ми переможемо. Ми
Дуже вдячні компанії «Гарди», «Шаповалову» нашому, що отак от такі заходи проводяться в нашому місті. Ми дуже вдячні всім нашим дворам, дуже вдячні. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні минає 33 роки з дня Чорнобильської трагедії. Вибух на атомній електростанції пролунав 26 квітня 1986 року. Тоді увесь світ став свідком однієї з найстрашніших катастроф в історії людства. Сьогодні у Кременчуці пам'ять ліквідаторів вшановували біля знаку дзвону Чорнобиля. Сьогодні минає 33 роки з дня Чорнобильської трагедії. Вибух на реакторі спричинив одну з найбільших світових катастроф ХХ століття. Витік радіації внаслідок вибуху на 4-му енергоблоці ЧАЕС прирівнюють до вибуху 500 атомних бомб. На сьогодні досі немає точних даних про потерпілих. За різною інформацією, від 600 до 800 тисяч осіб з усього колишнього СРСР брали участь у ліквідації наслідків аварії. Від 4 до 10 тисяч осіб загинуло від наслідків вибуху. Понад 70 тисяч стали інвалідами. У Кременчуці сьогодні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів та дякували живим учасникам тих подій. Людям, які, не шкодуючи свого життя і здоров'я, приборкували атомну загрозу. Ліквідатори і зараз достеменно пам'ятають ті жахливі дні. Я в званні майора пішов, мене направили по приказу, як положено міняти людину, і я поїхав. Заїхали, допустимо, в село, село немає, людей немає, нічого немає. Я служив в першому батальйоні БСО, батальйон санітарної обробки. З 86-го року пам'ятаю все, можу поминутно, от а і до я. Як забирали, прийшли ночі, вручили повісточку, сказали збирайся, тільки не сказали нікуди. Взяв торбиночку і побіг. Погибали люди, я кажу, живими. Особливо ці перші хлопці, які спішили на пожар. Вони там все... 100% вони вже були обречені, хоча вони не знали. Вони ж теж їхали в одній ХБшечка, ночі підняли, в чому він там, респіратор, мабуть, не надівав. Горіли живцем, до Москви не довозив. Ну і наші ж теж привезли, почали вже, як сказати, привлікати до ліквідації. На мітингу дякували ліквідаторам та вшановували пам'ять усіх жертв Чорнобильської трагедії. Панахиду за загиблими відслужив настоятель Свято-Миколаївського собору отець Володимир. У спільній скорботній молитві схилилися усі учасники мітингу. Воспіваємо і славу героям, які життя своє поклали за нас з вами. Милости Боже і Царства Небесного! Наприкінці мітингу присутні поклали квіти пам'яті до меморіалу «Дзвони Чорнобиля». Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Із прийдешнім християнським святом вихованців соціальних закладів привітав міський голова Віталій Малецький. Керівник міста подарував дітям великодні кошики. Як хлопці та дівчата відзначали Христове Воскресіння, бачили наші журналісти. Великий світлий, сонця перемога, пробуди душі і очисти знов. Сьогоднішній день у дитячих соціальних закладах Кременчука розпочався із святкових ранків, присвячених найважливішому християнському святу – Великодню. Вихованці розповідали тематичні вірші, співали пісні, вітали гостей з прийдешнім світлим днем. Чуйте, дзвони будуть, чуйте, спів переможний летить до небес. І люди вітаються, раді, щасливі, Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Разом із волонтерами молодіжного парламенту та своїм заступником в гості до дітлахів завітав міський голова Віталій Малецький. Керівник міста привітав хлопців та дівчат з Христовим Воскресінням. Я хочу побажати вам в переддень великого християнського свята здоров'я міцного, побажати вам терпіння, побажати наснаги, побажати дійсно прагнення змін на краще. Маленьким нашим вихованцям, які ще не долучені до спорту, але я впевнений, що серед них є теж олімпійські надії, хочеться побажати, щоб ваші свята пасхальні прийшли весело, щоб у вас було спілкування з друзями, спілкування з родиною, спілкування з тими людьми, з якими вам приємно проводити час. Щасливого майбутнього побажав юним кременчужанам і заступник міського голови Руслан Проценко. Хочеться сказати, щоб в вашому житті, як і на Великдень, завжди добро перемагало зло. Ми бажаємо вам
щоб у вас було щасливе життя, щоб у вас було міцне здоров'я, щоб у вас були дуже гарні здобутки в навчанні. Святкові паски роздали дітям. Великодній смаколик отримав і вихованець школи-інтернату Макаренка Ерік. Хлопець нещодавно посів перше місце у чемпіонаті України з греко-римської боротьби і тепер готується до чемпіонату Європи. Я боровся зі своїми давніми суперниками, можна сказати, і товаришами. Боротьба була сильна, я переміг. Зараз іде підготовка до чемпіонату Європи. Я дуже хочу перемогти та приїхати сюди з нагородою. Святкові концерти, привітання, великодні кошики подарували дітям позитивні емоції. У мене сьогодні дуже добрий настрій. Я дякую цій школі, що я тут навчаюся. Вітаю всіх з прийдешнім святом. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Як містяни готуються до Великодня, що купують, за якими цінами та що покладуть цьогоріч у пасхальні кошики – дивіться прямо зараз. У чому така? 60 гривень кіло. От 5 до 25. Кіло, така скільки чи? Зважимо. На 15, на 17 виходить. Як вас цікавить, ми все зробимо вам. Добре, признайте ще. Добре, домашні пасочки. Ранок Страсної п'ятниці. Святковий ажіотаж заполонив ринок. Всі метушаться, стоять у чергах, поспішають купити все необхідне для святкування Великодня. Кошики, яйця й обгортки для них, паски, присипки та іншу гастрономію. Підемо в церкву, будемо світити пасочки, яїчки, корзинку купіть. Кошиків на ринку не бракує. Щороку на Великдень Любов Федорівна продає кошики, які робить власноруч її чоловік. За один день виготовляє 2 кошики. Коштують 180-200 гривень в залежності від розміру. Ми кременчужани. Кожен рік на Пасху виготовляємо такі кошики. І хочемо, щоб наші кременчужани ходили з Паскою до церкви в красивих кошиках. Лоза літом заготовляється. Ми її чистимо від кори, сушимо, а потім запарюємо в ванні і це все робимо. Кожен покладе у Великодній кошик головні атрибути свята – паски і яйця. За яйця доведеться віддати 28-30 гривень. На паски ціни різняться від 5-6 гривень до 60. За ядкою з пасками домашнього приготування стоїть продавчиня Аліна. Зізнається, пекла паски з учорашнього ранку і до самої ночі. Загалом має більше сотні. Традиційно Великдень святкує так. Збираємося з сім'єю, йдемо в церкву, святимо паски, тоді збираємося, жаримо шашлики. Печемо картоплю із салом і гуляємо. 20 років пече паски продавчиня Любов. Рецепт її пасок традиційний, а ось набір продуктів у кошику у Великдень матиме такий. Домашні ковбаски положу. Домашню ковбасу покладу, яйця, паски, пляшку кагору, яблука. На велике християнське свято чекатиме на дітей, онуків та інших гостей Любов Михайлівна. Випікає паски вже 18 років і рівно 28 пасок, аби роздати усім родичам. Виробництво хлібозаводу на першому за нас пішо знаходиться. Напекли паски, продаємо паски, людям добро робимо. Я збираю всю сім'ю, от зараз одроблю, прийду додому, трошки відпочину і буду пекти паски цілу ніч, тому що завтра опять на роботу. Любов Михайлівна поділилася власним способом випікання пасок. Занотовуйте поради від досвідченої господині. Вода свячана, можна так сказати. Яєчка додаю, масло додаю, сметану додаю, ізюм додаю, курагу додаю, дрожджей не жалію, сахар. Замісила, підходить, потім опять витягую. Перемісюю і треба так місяць, сказала мені мама, щоб аж тісто пищало, щоб од рук відставало. Тоді виробляєш форму, форму змазуєш смальцем, не олією, бо олія обтікає, смальцем і ложиш. Тільки третю частину до цього. Потім поставила, накрила і тоді вони підходять, вже як підійшли, аж тоді в духовку ставлю. І минут 40-45 випікаю. З Великоднім кошиком підіть до церкви, освятіть його і обов'язково відсвяткуйте велике свято у родинному колі. Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький ліцей номер 5 імені Шевченка долучився до благодійної акції «Серце до серця», що проходить у Кременчуці з 1 квітня. Учні початкових класів проявили свої творчі здібності у театральній виставі, яка відбулася 25 квітня. Напередодні Великодніх днів у Кременчуцькому ліцеї номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка зібралися школярі та їх батьки, щоб разом творити добро, а саме долучитися до благодійної акції «Від серця до серця», в рамках якої вчителі та батьки мали змогу подивитися театральну виставу у виконанні учнів перших класів, які своїм виступом привітали усіх із Великодніми святами. В ці великодні чудові дні величного християнського свята ми запланували і провели сьогодні чудовий захід для батьків, для вчителів, для малечі. Це була театральна вистава, яка вчить добру, миру, злагоді. Ми побажали всім родинам родинного тепла, затишку, благополуччя, всього самого найкращого. На початку та на завершенні концерту учні 4-х та 3-х класів подарували присутнім чудові танцювальні композиції, а учні 1-го класу поставили казку «Курочка Ряба» на великодню тематику. Юні артисти проявили свої творчі здібності у виставі та своєю грою показали глядачам важливу роль миру, гармонії та блага у житті. Прекрасна, чудова вистава, дуже все сподобалося. Постановка, діти молодці, однозначно прогресують, ростуть, навчаються. Дуже цікаво було дивитися. Також в учасників був ще один сюрприз для батьків, адже без їх активної участі не вийшло би такої гарної та доброї вистави. Діти подарували всім писанки, а разом з ними щастя, здоров'я та благополуччя. І надалі обов'язково ми будемо продовжувати розвивати театральне мистецтво, тому що дітям це цікаво, вони розвиваються творчо, вони креативні і взагалі. В 5-му ліцеї не креативних, не творчих, ні дітей, ні батьків немає. Усі глядачі були в захваті від вистави та пишаються досягненнями своїх дітей. Дивилися концерт з задоволенням. Я вважаю, що це гарний приклад для нашої молоді. Це показує, що у нас молодь дуже талановита, дуже розцвітаюча. Ми повинні цінити те, що у нас є, і показувати дітям, що не лише ми можемо вдома за гаджетами сидіти, а можемо танцювати, співати, гарно декламувати вірші. Я вважаю, що це гарний приклад і що побільше повинно бути таких заходів. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Дипломи зубних супергероїв сьогодні отримали восьмикласники ліцею номер 4. Презентували школярам і інші подарунки, за що відзначили дітей, знають журналісти Кременчуцьких новин. Про гігієну ротової порожнини розповідають дітям з маличку. Проте, як зазначають лікарі, наразі у молоді багато проблем з зубами. Зараз є тенденція, вже у дітей є зубні відкладення тверді, тобто зубний камінь. Тобто цього раніше не було. Це через те, що наша їжа вже настільки м'яка і не екологічна, що діти не хочуть їсти ні фрукти, ні овочі. І від цього самоочищення зубів не буде. Аби нагадати дітям про необхідність берегти зуби, регулярно чистити та відвідувати стоматологів, сьогодні у ліцеї номер 4 провели лекцію. Організувала її компанія «Медхаус» та стоматологічна клініка «Дентаріс». Я багато чого знала вже, але я багато чого і дізналася. Наприклад, те, що через Кока-Колу темніють зуби. Якщо її часто вживати, вона і в шлунку, звичайно, робить не дуже хороші речі, але для зубів це зовсім погано. І що у солодощах, чіпсах є кислота, яка роз'їдає і робить карієс. Я знала це, але прямо тут нам з точки наукової пояснили це все. Ці лекції дуже потрібні школярам, бо, на мою думку, по-перше, вони нагадують їм про правила гігієни, а по-друге, ця лекція розповідає щось нове. Також дітям розповідали, як правильно обирати зубну пасту, скільки разів на день чистити зуби, про необхідність користуватися ополіскувачем для ротової порожнини. Цікаво й те, що зубною ниткою треба вміти користуватися.
Нитка повинна проходити між зубний проміжок і не треба її вводити глибше. Коли ввели між зубами, треба просто її витягати. Туди-сюди не треба так робити. Тому що травмуються ясна, а так як є інфекція в порожненні рота, то звичайно ви заносите туди інфекцію і ми отримуємо запалення. Сьогодні лекцію слухали восьмикласники. Наприкінці всі отримали подарунки та сертифікат зубного супергероя. Надалі компанії Медхаус і Дентаріс організують подібні лекції і для інших учнів. Ірина Серегова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Львів вважається культурною столицею України, але, на жаль, не всім вдалося там побувати. Але сьогодні ви маєте можливість зануритись в незабутню атмосферу старовинного міста разом з нашими журналістами. Львів – місто з багатовіковою історією. Він просякнутий особливою атмосферою та історією. В цьому переконалися студенти Кременчуцького університету імені Михайла Остроградського, які відвідали Львів минулих вихідних. Я поїхала до Львова, тому що це цікаве місто, я жодного разу тут не була. Мені цікаво пізнати цей колорит цих людей, будівлі, культуру. Тут дуже круто, я думаю. Оглядаючи Львів, варто відвідати театр опери та балету імені Соломії Куршельницької. Кожен львів'янин знає, що головна пам'ятка міста – це оперний театр. Втім, не всім відомі його таємниці та загадки. Саме їх і належить дізнатися. Оперний театр у Львові побудували за 3 роки та відкрили у 1900 році. Будівля виконана у поєднанні стилів бароко та ренесанс. Місцеві жителі стверджують, що львівська опера найкраща не лише в Україні, а й в усьому світі. Тут виступають зірки світового масштабу. Кременчуцькі студенти подивилися німецьку оперу «Леонгрін» мовою оригіналу. А для того, щоб глядачам було все зрозуміло, на сценою висить екран, на якому з'являється текст з українським перекладом. Оперу необхідно бачити, тим більше, якщо ви ще не зустрічалися з таким видом мистецтва. Також у місті Лева туристи мають можливість відвідати історичну будівлю – вежу ратуші. Щоб піднятися на неї, необхідно подолати 306 сходинок. Тоді з оглядового майданчика ратуші відкривається надзвичайна, незабутня панорама Львова. Також ви станете свідками відліку часу найстарішого годинника 15 століття, який функціонує досі. Лучиківський цвинтар – найстаріший у Європі. Він має статус історико-культурного музею-заповідника. Тут поховані відомі поляки та українці, чиї імена ввійшли в історію. Наприклад, Іван Франко – письменник, добре відомий в Україні та за її межами. Іван Франко – автор 6000 творів і на сьогодні єдиний український поет, який номінувався на здобуття Нобелівської премії з літератури. Українського письменника, публіциста, вченого Івана Франка поховали на Личакові через 2 дні після його смерті. Пам'ятник каменереї, що лупає цю скалу, з'явився 28 травня 1933 року. А зараз я стою біля пам'ятника видатної оперної співачки Соломії Куршельницької, на честь якої був названий оперний театр у Львові. За життя Соломію визнали найвидатнішою співачкою світу, а поховали її біля друга і наставника Івана Франка. На могилі Крушельницької юний Орфей з арфою у руці – символ музики, який вона присвятила все своє життя. Якщо, перебуваючи у Львові, ви вирішили відвідати високий замок, але не звикли ходити по горах, будьте готові до складного підйому. Але він повністю компенсується чарівним краєвидом з висоти пташиного польоту. Високий замок – найвища точка у Львові. З нього видно усі міста Лева, немов на ладоні. Аби піднятися сюди, необхідно подолати понад 123 метри вгору. Тут є де зробити гарні фотографії, та неймовірний вид на місто не залишить вас байдужим. А піша прогулянка принесе вам задоволення, адже кожне дерево зберігає у собі шматочок історії. І це далеко не всі визначні куточки Львова. Вони лише дещо відкривають завісу дивовижного міста, яке не залишить байдужим жодного. Мені дуже сподобалося це місто, воно дуже гарне та цікаве, ці вулички, будівлі. Тут є на що подивитись, і воно дуже схоже на якісь європейські міста. Тут гарно збереглися будівлі старої культури, є й нові, тож приїздіть до Львова, тут дуже цікаво. Марія Бардаєва, спеціально для Кременчуцьких новин. Завтра синоптики прогнозують теплу та сонячну погоду. Температура повітря вночі становитиме плюс 10, вдень плюс 17, плюс 22. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що були з нами. Вітаємо з прийдешнім християнським святом Великоднем. Приємних вам вихідних!